Могло б бути гірше. Це комедійне шоу, в якому гості діляться своєю історією, розбитою на декілька фрагментів. В кожному фрагменті коміки пропонують версію, де могло статись щось гірше. В кінці складається альтернативна версія історії, де все сталося максимально гірше. Йо всім, це могло бути гірше. І сьогодні в нас в гостях актор, волонтер, людина, яка після останньої ролі в кіно уникає молоковозів. Іван Бліндер! Сьогодні Олександр Гусько! Прекрасні сороці з хуйовим настроєм Владислав Жилий! Самий завідний майстер ключів від каламбурної кімнати Олег Борович! І няшка-мілашка Олег Сіщук! Розкажи щось про кіно. Який твій улюблений фільм, Іван? «Достукатись до небес». «Накер and the Heavendor», так. Блять, мене теж. 20 з гаком разів дивився. І плачу постійно. Сука. Хто не знає, Іван грає в театрі. Ви Ромео і Джульєта, там дуже єбейша роль. А що він там грає? Кіно? Кіно. Виступаю. Граємо голосно, по черзі і на пам'ять. І по колу. Тебе, блять, це такі питання. А тут де Ромео граєш? Ні. Екібальт? Ні. Меркуціо. Інколи Рено там. Інколи Рено. А я знаю, що він Ромео не завжди грає. Бо його не Ромко звати. Він грає Ромео в театрі, тому що він одного разу в буфеті отравився булочкою, і тепер його кличуть Ромео. Звідси починається. Я не бою. Він ж отравився Ромео. А як правильно? Ну, випив. Ні, це вам, мені здається. А як правильно? Ромео чи Ромео? Всі мені випив мене. Ромео чи Ромео? Це Ганео. Альфа Ромео. О, так. Також, не знаю, Іван зіграв Скрябіна у фільмі «Окни зі Скрябіна». Я поб'єдаю Берлін. Я поб'єдаю Берлін. Це розйом. А коли ти вийде? Мало бути 17 березня прем'єра, але йобана русня заїбала нахуй. Знаємо. Купили права? Так, суки. Коротше, 17 березня мала бути прем'єра, а так як війна, то чекаємо перемоги. І це буде скоро. Так. Оце, підпишіться і зразу. Чим більше лайків, тим ближче до перемоги. Чисто фейсбук-хуйня, поможіть лайкам. Окей, поїхали. Маєш якусь історію, може? Може? Історія насправді дохуя, просто типа, ну, згадати якісь, типу, там, прям якусь найяскравішу, просто не всі яскраві. А, важко, і я розкажу просто, як один раз. А чому якийсь день було? А чому не яскравіше? Телефон сідав вже? Так. Коротше, історія про те, як ми їхали на гастролі в Одесу. Гастролі це коли ти тупо щаслино? У мене зараз гастролі. Ні, коли ти їздив дуже гострі ролі. А я думаю, це коли ролі в тролейбусі, ти здаєш глас. Гастролі, правильно. Бля. Тролей. Ну ладно. І була сильна жара, поїздом їхали до Одеси. Який місяць був? Липень. Коротше, жарень піздець. Типу, дихати нереально, і ми навіть кондюк зробили собі. В старому вагоні, типу, ми в старому поїзді. Знайшли два китайця? В тамбурі, не в тамбурі, типу коридорчик оце, як купе йдуть, коридорчик. А ви купе їхали? Так, відкриваєш вікно оце, що в коридорі, відкриваєш вікно, ставиш картонку отак от, типу. І тобто запихаєш, типу, і ставиш собі, типу, в купешку. І все, і маєш кондюк. Так, драмтеатр незадоволений технікою, яку передав придула. Це що за хуйня? Так, слухай, переб'ю на питання. Можна пиздато заробляти з театру, з актерської біжухи? Ні. А, ні. А, з театру ні, кіно так. Кайф. Батько не має. Але не вбиє. Хоча, сумно. Окей. Залежить, який проект. Голостяк. Якщо ми на таку стежку вийшли, то скільки раз тобі пропонували в порно знятись? Скільки запросили? Я пропонував. Нуль. Я пишу, тобі є сторінки, дайте пікатися. Я вам банки. Мені відпускні прийшли, пацани, скільки вас там? 6. Подовжуй, давайте. По все грею даю.
А яка похвилина оплата порно? Так і не знімався. Я б 20 років. Я б прийшов. За штукарь баксів я вийшов. Чесно? В половину. Півтора штуки я б зробив. На 100 доларів. На 100 доларів? Я думаю, я б клався. Дуже коротко не так. Найшвидше рука на такому заході. Їдемо ми в поїзді, жара ніебійша. Ми ужиралися, як завжди, тому що гастролі зазвичай... А може... Чи, якщо не секрет, набухується сучасні... Кокаїном їбать. Не повіриш алкоголем. А яким? Всіляким різним. Елітним, блекджек. Три сокири, наприклад. О, три топора, чекайте, ти ж по-болючому, мене ностальгія починає лопати, їжова зразу така підходить. А я чув, що всі актори пиво... Шмалють? Ні. Це тішки. Ні, це три будинки. Тільки вода. Алкоголь, звичайно. Та й напилися, і йшов якийсь мужик по купешках. І купець у вас кондиціонер, блядь. Старший дід, типа, і продавав всякі прикаляхи. Ми вже грали з кумом, коротше. Це який рік? Чекай, вже ж нема цих прикаляхів. 4 чи 5 років тому. І ви купили у нього кондиціонер? Ні. Ні, вони купили у нього годину і дали йому картонку, він так годину махав. Ми купили в нього сутілки. Дерев'яні сутілки просто. Ну, бля, я не знаю, що купити, хотів йому дати бабки. Невербачення пізніс купив. Це, напевно, десь під Хмельницьком якраз. Це там версія Стефанії, так? Найвідоміше місце. Я пам'ятаю, що це було. Я по такій схемі раз в Яремче мечку купив. Ми, блядь, майже всю дорогу хуярли на сутілці. Every night in my dream. Ну, знаєш, цей хуявий тромбон на цей день. Ну, коротше, все, приїхали ми в Одесу, мертві, звісно, все. А що ви там грали? Яку ви ставили? Ми їхали, ми везли туди... Дві палети гречки, блядь. Ну дивись, я тобі зараз назву назву виставлю, ти так не будеш знати. А ну, я знаю. Він не тупий, він не тупий. Ти хочеш написати роль. Я вас пару вистав, бачу. Окей, ну, припустимо, це була Енеїда. Пиздиш. Я бачив, так. Я був на неї дядь. Самий клас. Читав. Це той мультик, де вони ще їбались так жорстко? Я, до речі, познайомився з чуваком, який малював неї. Він був на Странківську. Котлярець. І він малював. Малював. Він і козаків, до речі, придумав цю історію. Так, він малював. Пане, Байда. Придумав. А це, типу, Енеїда вийшов пару вокмоторів на крейсо, почесав своє... Так, це саме воно, зруслава історія. На все я злею був проворний, завжди, що ці бурла. Так. Ну злею, воно нас вичепує. Ну я добре. Це дійсно не стало. Що ви тут знаєте, що ви пробуєте, зрозуміло? Ми можемо зупинитися, в принципі. Так, давайте. Ми приїхали ми в Одесу. Їхали вони в Одесу. Жоля з галиком, конюк і їбані сопілки, блядь. І сопілки. Сопілки були топові, бо ми потім ними ще замахували всіх в тому пансіонаті, де ми жили. Ми постійно на них грали. Для кого ви спали, що в пансіонаті були? Для сюди? Для пансіонерів. Ні, ми приїхали на фестиваль. Ти польський? Вони приїхали... Це фестиваль був, театральний фестиваль. Вони приїхали і почали давати виставу «Ене, краще посплю і попій води». Ні, ми зараз про потяг. Ну я думаю... Там прикол був на мільйон. Їхали вони в потязі... На потяг до кого? Вони могли їхати... Маємо до депотів. Ржавити шутки — це найкращий момент, блядь, в нашому житті. Що людина сита, треба ржувати. Або і 82, і не інвазбі. То це ще ліпше. А можна я... Може я теж прийти? Кожна лука має прийти три сита. Три сита? Три сита. Угорити не була. Окей, Сашко, є зверсія. Ну, вони могли їхати не в Одесу, а в Калуш. Ну, а так як бухати там, що там одинаково, то там ж якраз найвідоміший театр у світі. Так, так. Розвинемо це питання. У Яну Кличаряса? Ні. Ну, десь. Ні, так ми могли, що... Щас ми це, блядь, засічаємо. Але ви могли того діда купити щось ліпше? Блядь, скажеш, плаян! Причому з дерева зроблений? Ну, типу, вообще. Я думаю, що могло бути гірше, якщо б ви їхали машиною і вас зупинили гаїшники паличкою.
То була не паличка, то була сопілка. Так, вони їхали поїздом і зупинив гаїшник. Обідно було, якби ви їхали. Ви ж грали музику з Титаніка, так? Обідно, якби ви їхали на мості. Момент топились. А ви якісь стані музиканти грали до кінця. Цілий вагон набігав, плакав. Вони просто знають, що не просто знають, що не потонять. Ще й дверей нема, то й укрзалізниці. Але не поцапив. Ми грали до кінця і командир потяга такий. Я мені було зачай з вами їхати додому потязі. Все? Такі змалювали. Малював провідницю, блядь. Треба було в альбом взяти побільше. А можна мене? То нема конденсатора. Але ти така, знаєш, Тамара. А не чекай. І це в неї одна рука. Боє, що битко знурився під воду, приведеться, каже, пустельня, здається. А от що воно мокре. Ти кажеш, наперед запиши вибачення перед Тамарою, бо нам пізда. Тамара з Ріяна, вибачте, будь ласка. Пішла на. Чай, чекай. Чекай, ти ваше володіє, ваше володіє, кого не А можна мене прикол на другий раз піде? Типу, коротше, вони набухались, приїхали в Одесу, мали давати не їду, але дали, а не попити води. Ти молодець. Попити воду. Не їда, не пити воду. Все добре, всі. Там прикол. А було б забавно, якщо б ви набухалися якраз перед театром і забули, що ви граєте і не їду, він на супілка не почали грати. Зустрічайте, Івано-Франківський театр! Керівник, Роман Держипільський, хлопці! Ростислав. І вони так я спеціально сподів, щоб поняв всіх права. Будемо говорити, типу, просто Олег. Що таке нам? Чи що, просто Олег? Любі непонятні ситуації. Я завжди кажу, Олег. Я завжди кажу, Олег. Олег номер один. Окей, продовжуємо історію. Продовжуємо історію. Олег, а чого він не встав? Олег! А наш він лів? Це сложно, ми каламбуримо. Я питання, якщо ви грали нію, то хто виграв? Це грати на гітарі. Не москалі. І контроль. Грати на гітарі. І виграти. Але не Євробачення. І рахувати. Короче, я понял, ти програв. І... Ти чого ми зупинився? А, ви приїхали, коротше, цей пенсіонат, так, типу... Короче... Пенсіонат цей трохи далеко від самої Одеси, і райончик там такий... Або Афганістані. Ти говориш, ти хочеш... І зараз до стрімців ті хоп сказали, знаєш, поняти. То так жарко було. Так. І райончик такий собі, так сказати, знаєш, де Одеса іменно колориту Одеси. Де багато чітких пацанів. Ні, я думаю, так, десь так. Або навіть Троєщина, щоб, типа, важоще. Коротше, або Борщагівка, взагалі. Це київський район. Це київський район. Це хуйовий район в Одесі. Ні, якщо брати франківська, це кишлак, чувак. Ні, нормально. Лахами заходити через букву А, забігати на всю стіну. Ну, коротше, і... Там ще з боку пише метро, центр. Ми з Будуна поправили здоров'я, грали сопілка, все нормально. А я думав, з поїзда. І настає вже вечір, ми вирішили піти собі покупатися на пляж, розпалити вогонь, посмажити м'яско, випити пиво. Ні, типу, а попарити там, підготуватися. Ви в день просто цілий день поправляли здоров'я? Так. Ну так пансіонаті. Пацани, ну вибачайте, хто нашовчився? Я не нашов. Коротше. У нас почне на будові та ж хуйня. Кожен день. Причому ще під час роботи. Під час роботи ми не п'ємо. Що? Ага. Перед виставами так. Чекай, а то що в театрі, там, ну, склянки різні там. Приклиться вода. Ні, ну там не може кого бути, на кокольорова. І шампанське так відкривається, пуф! Добре, тоді це буде юпі, але тобі це не зрозуміти, бо ти з якого року? Другого. Ну, все. Ти з другого? Ти з 2000 років. Ти однорік. Я теж з другого, братан, тільки десяток. Трохи назад, так. Ну так з пенсіонату. Я пам'ятаю, що ти юпі, так. Я теж пам'ятаю. Класна водичка. Я теж. Це мій сусід. Ну, та, ну, типу, юпі, це коли... Я з тих же років, що коли юпі давали на весіллях в кінці
давали в пакеті. Кляцак, ти в пакеті їм. Це зараз не робить, просто юпі. Юпі — це коли на 27 липня буде рівно, типу, луна. Юпі! Ой, блядь. Луна! Я закопався. Луна! Окей. А тебе що, там кукурудза чи що? У мене тут перець. Ні, це сирничок такого рейтинга. Це похоже на гучну паличку, яку вийняли. Коротше, не все по історії. Ви приїхали, вибухали цілий день, помовлялися, пішли собі купатися. І ми пішли на пляж. На річку чи на море? На пляж. Там є ще заток. Одеса — це район Франківська. А там ще є цей апельсин. Як Нью-Йорк в Донецьку, знаєш? Там ще є апельсин, лимон, лиман. І ще козини фрукти. Боже, підпишемо цей випуск, бля, як каламбурний. Всі приколи. Село дурнів. Дурнів. І вже, типа... Село Льоша дурнів, а так відпишемо, блядь. Село Лексі. Треба його позначити. Ка Льоша. Кальоша. Кальоша, кальоша. Я не співаю, блядь. Це такий лист дім. Блядь. Та він тут дихає цим угарним азом. Це друг. Угарним азом. Угарним азом. Це угар, хлопці. Ви тут висипаєте. Боже, відчуття ніби Ребов хіба, блядь. Ну що ти зробив? Випило відчуття, як Ребов хіба. Тік-ток я тут буду, я їбу. Вийшли з нами пляж. А, да. Вже вечір. Десь за Одесою. А тік-токи які з душою чи з яблуком? І вже вечір. Дуже довго йшли на пляж. Ні, не бухали. Ні, ми були в пансіонаті, всі пішли купатися, ми собі сиділи і буркали. Так, да, накапались реально. І грали на сопілці. Всі пісні, які тільки можна було. Ну, коротше, і вже настав вечір, і у нас компанія, ми, звісно, пороздягалися, купалися. Догола. Конечно. А ви маєте... Це ж театр. Ну, вода солена, їбать. Як можна купатися в Одесі вночі, де немає людей, типа... А солена вода не кусає за піську? Та в цьому прикол. Але потім так вона ніхіра не солена. А знаєте? Да? Після нас вже було. А знаєш, як то пиво файно? Ви пиво солену піску, то мало. Радше, і можна такі зараз. І історії, в цій історії є різні імена різних людей, я буду їх називати Олегами. Так, як я і попереджав. А, добре. Тобто ім'я посміховисько, знаєте. І історія найбільше буде про Олега номер один. Олег номер один, Олег номер два. А той Олег плакав? Ні, блядь, сміявся. До речі, так, щось було. Коротше, і Олег номер один дуже любить сіль. Це треба запам'ятати, це буде на потім. Ну, не знаю, таке, не привикати. Ну, типа, солі треба, завжди, зі всім має бути сіль, типа, там. М'ясо, це не але треба досолити. А він такого коли найдався? Ні, він постійно. На зорі дивився там? Коротше, і в якийсь момент ми вже такі зробили. Олег номер один захотів влазити на, типу, на шию. Типа, і робив такий, знаєш, типу, як познайомці, типу, вогонь розпалили в морі. Ні-ні, ну, типу, на пляжі, на пляжі, на пляжі. Ми розпалили велику ватру. Але він був голий. Та ми всі були голі. І він хотів вийти. Та-та-та, і всіх дадав. Такий розпалений спосіб дати мінет. Та-та-та. І він, знаєш, виліз і каже, а ну, подивись назад. Давай паузу. Є версії, що мало бути. Ні, вони це був Олег номер один, так? Це Олег номер один. Олег номер один любить сіль і хотів вирісти. Вони всі приїхали в Одесу, дуже загоріли, розділися догола, почали танцювати біля вогню. Тут прибігає на конях 5 людей в білих масках таких. Такий, назад на поле, нахуй. Збирати що? Лопо. Бать, будь би нас не заблочили. Так, раз, Сашка, є версія, що мало? Так, мало бути гірше. Олег такий нагинається і каже, пацани, подуйте в... Цяк, піщет! А то що-то солью забилось? Подуйте. Ржавий трубан. Взяв з вогня кусок м'яса. І каже, блядь, солі нема. Кажу, ну давайте буду всіх облизувати. Ні, могло бути гірше, типу, вони всі танцюють, там голі, їбуться, всяке таке, біжуть навколо гоню. Це священник, і цього голову, блядь! І тут не типу повертають голову, а там жіночка з кукурудзою така сидить.
Єбать. Він каже, де я таку курицу не знаю, може поможеш? 20 років ходив курицу в Одесі, такої поліше не бачила. Ой, пансіонати. Коротше, це було 2000 років тому. Типу, приїхали, ну, пару акторів на пляж, типу, розпалили вогонь, бігають, сміються, їбуться. Грецький театр. Потім, да, грецький театр. Потім вони заснули, на ранок прокидаються, розбирають багаття, а там якесь таке, щось таке. А там скло. І такі, єбать. І так винайшли скло. Або, ну, вас їх знімали, і потім перед тим, коли ви виступали, починали виступати, це би було як промо. Ні-ні-ні. Їх всіх знімали, потім не на ранок прокидаються, всі сідають в коло, і так, кого ми виженемо? Ой, кайф, це дуже гарно. Так, друге сідає. Так. Нікому ви так і не заліз, лише, типу, ми поржали, типу, і все. Блін. Так. А до чого ти зупинився і доліз? На якому моменті ти поняли, що не можеш? Просто сказали, ти нахуй. Або коли вже... Звісно, це виявляється, так можна. Я такий... Ні, ну ми ржались. Я такий, подожду, поки вони сядуть. Так, зараз вони присядуть. Я отак, гола! А серед вас жінки були? Так. А можна з вами, десь там устроїти? До речі, так. Чисто покупається. А це тебе задаєш, і мужики, і жінки всі роздіваються, одна така тусовка, чисто як оце... Ну буває, типу, що в діті, буває, типу, знаєш, на які тіпи... Але всім цей кого? Та всім похуй, не знаю. Ні, бать, я знаю, що не пішли. Чувак, ми на європейській країні, нахуй. Всі похую, блядь. Коротше, і тут... Вже ніченька, уявили, да? Типа, багаття, ніч, темінь, тільки цей. Зорі. Море. Всі зараз купити зорі, та ніхто ніхуя не побачить море. Почагарно. Не знаю, коли ти відео вийде, блядь. І летить, блядь, байрак. Якась сука. Просто, ну, блядь, світло. Кругле, блядь. Ага. І, блядь, просто летить здалека тупо на нас. А може... Здалеко. Це... А то не може бути п'ята ранку і сонце човка. Були дуже навіть. Я спочатку хотів... Там директор театру на Ямасі, знаєш таке. Клас. Да, був би. Спіздеводник. І ми в ахуї, типа, спочатку починаємо прикалуватися, типа, то літак, типа, це... І хтось кричить, типа, то НЛО. А вас якщо було пару, то єдине, а не було тарілок. І вам би там не воно реально, типу, аномальне, ну, виглядає тупо як не літак. От взагалі ніхуя не як літак. Блін, купа разів бачу, як літак сідає, видно, блядь, прожектор, все, ну, типу, охуєнно. Все понятно. А тут взагалі не таке. Ну, типу, як таке, тільки не таке. І ми в ахуї починаємо, ну, типу, вже починаємо шифритись, бо воно, типу, наближається конкретно, і звуку нема. Це як робітка? Та є, та хую. Ні-ні, ми чекали. Вони просто полягали пісок. Ми готувалися до вторгнення. Атаки саду. Прикинь, комусь просто анус так відбілили, і там маяком просто світло даються. Вони кидають зонт кожному з нас, знаєш? В тому світлі ще значок такий, типа, перемен. А воно з моря? З моря летіло? Ні, типу, ну, так. Це Олег. А, з моря, ціло нас з моря. Це ще просто чой. І Олег має море. Це Олег номер один. І цей Олег номер один. Вже заснув на той час. Відкриває очі. Ти уявляєш на людину, яка буха, ну, дуже жорстко. Відкриває очі. Довкола нього всі, типу, і ти знаєш, знаєш, вогонь горить, голі. І цей Олег номер один стоїть такий, блядь, це по мене! На повному серйозі. Без приколу, без жарту, блядь. На повному серйозі. Такий егоїст. Вірить реально в то. Реально в то, що це по ньому і кричить: це по мене! Це по мене! І намагається знову залізти, блядь, кожного з нас на шию! Що ти вищим до цього? Він тако показує телефон, а там такий, знаєш, водний Uber. Ні, це коротше, вони потім взяли листочок, ручку, почали дивитися, що там намигає, і там пише, типу, там що, шкода на шию поставити, хлопа. Пауза. Є версія? Що мало бути гірше? Ну, чувак набухується в гамір? Це могла бути мама Олега, чисто. Додому! Додому, я сказала додому. Я сказав.
яка до Одеси добралася, чисто, значить, здалека так дивиться за ним. Не, мені подобається, що Олег ці любі непонятні хуйні, там кінець світу, привезли піцу, він, блядь, так, фу, на шию заліз. Так, поменше, що не стане. А він одружниця Олег? Так. Він теж її на шею влазив? Я не бачив цей відос, де мужик влазив тати на шию. Ну ладно, покажу. Там типа, это со Спанхабу видос. Не-не-не, там просто баба стоит, така, ну типа, нормально. И пацан просто вылазит на ней. Я не можу це пояснити. Сука, ногами на шею отак, ну, типа. Вона стоїть отак, от помирість, починає на неї. А навіщо? Я не знаю, мене туди не ходить. Там пацан половину її розумів. Да-да-да-да-да-да. Ти бачиш цей відео? Бля, це пізніше. То що за вистава? Я додивився, бо я переважно... Це ногами її готують. Ти додивився тобі на контракт? Я переважно не додивляю. Я не курю. Ага. Але ж коли вже залазить, коли вже залазить, ну а він ззаду чи спереду залазить? Він збоку ліз, блядь, отак, боку стріла, боку на цицьку, на цицьку став, значить. О, да, я так виліз, типу просто на неї. А, ні, в рот давав, точно, я згадав. Але нахуя вилазити на маму, блядь, отак? Ну, блядь, ну що це за пізді? Тому що вона в повний ліс, він не досторговий. А кого? Блядь, можна присісти, я не, блядь, це такий піздос. А кого ти не відіграєш? Часом не моторного парубка? Ні. Я маю ноль турбодизель, так? Його звати Евріал. Тапок в пол. Евріал. Евріал? Блін, це один спілкувальців, а не я. А я Андріал. Турнамент. Енріал 5. Енріал 5. Вже п'ятий є Енріал. Да, ну да, просто так Енріал. Давай тут варіант. Що, є версія, що було? У мене є версія, а було б забавно, якщо б прилетіло НЛО все-таки. А він десь знайшов драбину. І виліз із спецзапасом. Виліз до них. Щось там посидів, вертається, каже, ні, то не по мене. Ми з ним осували. Мало би, що він, типа, проспав, це все. А, бля. Приїжджає щось біле і каже, де Олег? Ні, мало бути гірше, коли саме НЛО прилітає і в Одесі зливає все бензин. Весь бензин. Розумно, я теж не викупив бензин. Ходу, що назад з'їбатися, їм треба бензин. Ні, типу, воно, ну, прилітає. Заправляється, і до бази заправляється. Я бачу ці мульті козаки, там, знаєте... Дай води, не говори, дай води. НЛО прилітало, типу, як козаки Олію шукали, так. А, да-да-да-да. Знайшли? Ну. І потім вони їм таке відерку маленьке вчили, да-да-да. Щоб змастити колес. Окей, рухаємося. А, ти п'єш. Рухаємо. Тікає, куди рухатися, але не прилетіло ще. Я думаю, що не прилетить. Коротше, Олег набуханий, коротше, Олег починає кричати, ми що... Я реально до останнього моменту... Я ще думав трохи. Я думаю, чому не шифрово, що це НЛО. А я собі думаю, що це НЛО. Я сказав, я чуть-чуть. Чуть-чуть. Коротше... Ну, Геній не прав. Тільки не прав. Що це таке? Ні, ти просто постояв з другим разом. Навіть не в затяжку. Просто потримав і відпустив. Так. Просто смачно, блядь. Про Айкос говори. Так. А про що ще, але? 140 в мене. Зір? Айкос. Бо пульс. 140. Тебе скільки Айкос? Нема Айкоса. Та як нема? Там має бути Айкос. А ти ж проходив цей тест на Айкос? Of course. Ні, ну. Чи не їбу прожав? Ні, ну мінімум. Ти можеш класити? Ну мінімум сам. Що я маю? Якщо я трикут, я знаю. Заєбіть. Ні, ну я знав, що актори не мають Айкосу. Їм що, на те, що ти їкав? Вийшов собі, кривляюся. Що не бачу, ти тепер так думає? За Айкос. За мою професію. Це сумна історія насправді. Це не закриті гештальти складні. Чекай, а коли професія? Провідник? По ту стороні. Світ кіно? Світ кіно. Світ прекрасно. Іважно. А, чекай, так, все, історія. Ну і до останнього моменту я реально думав, що за хрень, типу, ні звуку, ні хера нема. Просто літак рухався до нас. Знаєш, так, звук задній. З боку тут звук. Чик. Так. Я думаю, так працює там. НЛО. НЛО. Там Стів Джобс робив. Так. З маском. Це було би АНЛО. Маска.
Алло. Ні, це було б це було пракнело. Як? Нічого. А чого він мар? Нам просто. Ой, а знаєш, що без звуку було, то що за звук треба було окремо доплатити. Перехідний комунікація. Коротше, це був просто літак, він пролетів, а причому дуже низько, ми трохи ще подохуєлі і все. Цього моменту кінець. А Олег подохуєв, аж саме в мене стані такі. Ааа, куди? А, він друг посинило. Так. Блять. Так, ржач ще був довгий. Коротше. Шкода Олег. Так, Олег, так. Олег класний. Її дуже любить сіль. Він думав, що це йому сіль. А як він пережив останні два місяці? Я думаю, у нього були запаси в підвалі. Отвічаю, він такий запасливий чувак. Коли коронавірус починався, ще ніхто нічого не скупляв. В нього у підвалі вже було, блядь, 10 рулонів туалетної бумаги, гречки і все такі херні. І що 12 наперед. Так, так, так. Ще з коронавірусом грипа маска була, блядь, одразу. Він на помаранці помирає. На цей, так. Пішли сербські приколи. Чому не вишкош, не вишкош. На апельсинові революції. Далі, що сталося? Ага. Коротше, почала насуватися сильна гроза. У вас бізнес екшен. Та, блядь, чувак, ну. А це пройшло 5 минут. Я чисто чуть-чуть дунув, блядь. Відпустило аж пізніше. То, напевно, літак приніс. Марив. А потім не всі приходять в театр і такі, най був парубок мотори. Ви козак. Звичайно, запише Оксана, знаю тебе, то хмари, блядь. Знаю, ну. Погана така ночами на доньку. А ви знаєте, на пам'ять, що у вас там є такий великий екран, де пише? У нас цей... Наушники. Які наушники? Ну, такі, як на екзамен. Лінзи ще ставлять. Google? 3D. Ну, так. Лінзи. Ти що, прикалець? Серйозно? Ні, брат, типа, нахуй текст учить! Ото 10. Коротше, ця гроза... Але ж найвидно. Після літака пройшло десь годинка. Найкарше два рядка, дальше похуй. Після літака пройшла десь годинка, це десь година вже була друга чи третя ночі. Починає насуватися, типу, жорстка гроза. Хмари, блядь, ну просто... Скажи так, падав би жалісний град? Да. Було би сказати, ууа. А ось де винник. Коротше, ми розуміємо, що нам зараз пізда. Я Олег, ми блядь, буде це співбасити. Треба записати, сука. Перестаю встрегтися. Краш, збіре. Там у лісок не голови, там арурейтки вовщиці. Потім все таки сидить, дивиться, як вони танцюють, такий пише «Маскарад, Мелані Слот». Ні, це нахуй. Це якийсь долбойок підберемлять. І там такий маленький циганянок підбігає. Вибач, Тарас Тополя, ти хороший, вибач. Тут тепер з якоюсь дівчиною вином, і ти глядь сплату, каже, ні, я все одно, з ким ти пішли. Пішли, коли ми по текстах. Жаль, що я не знаю цих пісень. Шоу. Ого. А ти знаєш, що це? Мамо, ти мені вибач. Хорош. А, ні. Така пісня, як молоко для вух. Блядь. Сука. Нема молока, треба привезти. Блядь, давайте без молока візьмемо це. То вже скільки років пройшло, тебе вже за те, що ми молоко не зб'є, хіба кефір у вас? Ну чекай. Сутану. Все зіб'ється трошки у дорогах. Це ж сир буде, ні? Чи сир не так робиться? Підзалупний, блядь. Як сир робиться? Ну, з молоко. Ну, з квасного молока відсіджується і робиться сир. А не мазень? Хочеш знати, як сир робиться? Давай я вилізу тобі на шию. І ти різко повернешся. Він покаже в Одесі, блядь. Він покаже своє сирування. Веселий молочник. Ти давно не грати? Знаєте цю історію про ацемалі на пироги? Ні, не хочемо знати, нам щось не подобається. Почати її. Це просто можете уявити, я просто скажу, це в воєнкоматі на огляді. Плюс. Там що, стакан, який всіх вимикають? Ні, це хуйня. Ні, це... Таке, що взяли зіграшки око, запхалися в сраку. Так, це теж стара історія, так. Що в мене в дворі бігало, коли... Я теж був маленький, це було дуже боявся, це різко мати. Так. Все, добре. Що там далі? А, гроза. І ми поняли, що нам треба з'єбуватись, тому що, типу, ну, зараз тупо жорстко накалить. Але не їді був зараз.
Да, да. Це він на мотив, блядь. А хто грав Зевса з вас? Роман Глоцький. А, братишко, не з Волині. Брати з Луцька когось спеціально. Зайоби, блядь. Гонорари додаткові, блядь. Райдери. Поїзд 200 гривень плюс. Постіль. Чай додатковий. Шоколі вас випати. Ну і ще штраф за те, що в тамбурі курив. Заробляють мало, наберуть в цій ситуації максимум, блядь. Без, блядь, щоб витяжка була. Конвенціонер. Шумціонери, блядь. Ну тепер з собою постійно картонку возим, блядь. Сука. Перезуватися начали. Там за шторку йти. Тобто, виходить, вас за вечір, ну, два рази накрило. Там, це ще не кінець. Подожди, не так, не так. На даний момент, так. Там що, у нас Олег був, типу, там таке. Коротше. Гроза. Вже багато хто там, типу вже там щось двоє-троє говорять, там двоє-троє говорять, тут біля вогня, ще пару людей, там хтось пішов сцяти, хтось пішов туди, хтось туди. А скільки вас там грати? Троє. Вони є. Нас тоді поїхало десь... Скільки? 25. 25. Так на сезон. Фабрики. Кажуть, буф. Пів вагона. І ми розуміємо, що нам треба збиратись нахрен, тому що зараз накриє. І вже там діти. Вони такі дзвонять, алло, НЛО, ти далеко не відлетіло там? Алло, НЛО? Алло, НЛО? Нам треба в пансіон. 25, до речі, 25. 23 дві корови, блядь, і на ладі коробку. Мінімат буде чекати. Знаєш, типу, коли ти викликаєш в уклоні таксі на 25 людей, там приїжджає два мінівена і НЛО. НЛО це полі. Якщо ти будеш отак робити, ці жарти будуть, типа. Не буде сильніше. Йо, і хтось пішов наперед, до пенсіонату йти хвилин 10 максимум. І хтось пішов наперед, типу, якісь дівчата теж це, ми щось трохи поприбирали, ще сміття позабирали, потушили вогонь і попіздили. Чим тушили вогонь? Сиром, блядь. Вони подождали, поки дощ піде. Коротше, і піздуємо, типу, наверх. Дійшли вже до пансіонату. По театральному пиздуємо, так? Ну так. Наверх чого? Бачите це в кузьме відео? Так, куди ми пиздуємо? То ви йшли наверх... Ukraine, we don't say where we're going. Ukraine, we say, так, куди ми пиздуємо? Вони йшли вгору, але наверх. Наверх кар'єри. Йо. Пляжний. По драбині. Якщо є пляжний волейбол, є пляжний театр? Є. Є. Є, оце той вечір якась був. Я думаю, щоб там розсадити глядачів, типу, по берегу, якісь квиточки продати було б нормально. А вам дати мечі, і один лишається в кінці. Ви по піску. І один забирає всю сіль. Всю сіль. Боюсь, що сидить собі і сипе сіль на рану. Ооо, сипе сіль на рану. Йо, так, починається гроза, майже всі тікають вже до того, до пансіонату, туди-сюди. Ми зайшли всі в пансіонат і, типу, по кімнатах, типу, розійшлись, потім знову зійшлися в одну. І, типу, давайте продовжувати двіж, типу, дощ почався. І ми тут розуміємо, що немає Олега номер 3. Проходь, Олег номер 2? Що? Олег номер 1 є? Є! Олег номер 2. Я просто так назвав Олег номер 3. На перший, Олег, на перший, третій. Там де перший, другий, четвертий, блядь, третій. Коротше, і нема, типа, ще одного Оля. Секунду, як не їбать тебе? А він такий, то бляк. Три Олега, пишеш на одному перший, другий, четвертий. І він шукає, і він розробує мозок всім нахрен. І один був 10, і один поберу. Коротше, а на вулиці, що ти собі розумів, херачить просто... Ну, безжалісний гаразд? Да. Так. Просто стовп дощу з такими, блядь, ну коротше, Перун, напевно, там, типа, розійшовся. Що стовп дощу ви могли купити? Так. А там ще був знак з дощу. Типа, обходу немає. Коротше, а ще райончик такий дуже такий собі, а це п'ятниця, і, типу, багато п'яних, і, типу, райончик такий собі, і дощ. То, що можна собі уявити цю ситуацію, це просто жопа. Нахуй стою, Олег. Це жопа, так. Да. А, типу,
ми ж відповідальні один за другого, знаєш, друзі, кінте, колеги. Так. Все, у нас, типу, дружба така конкретна, ми мусимо там один одного. Олеги. Так. Олеги. О! А що то за дружба така, як навіть ну, друга на шию не посадиш? Дякую, що не на лице. Коротше, і ми розуміємо, типу, що нема. А останні йшли, типу, ще компанія дівчат теж наша. Я, типу, з якоїсь... Але вони є. Да. Ну, зазвичай, я з якоїсь такої, блін, не знаю, відчаю накричав на них, типу, як ви, блядь, могли, блядь, проїбати Женю, ой, Олега. Треба було відчаю. Що? Відчаю. Відчаю? Відчаю. Не пам'ятаю. Відчаю, чайка. Євген, відчаю. Це Селізньов? Блядь, коротше. І, коротше. Я посварився з дівчатами, ну і кажу, блядь, це треба йти шукати Женю, та це піздець. Ну, типа, дошли на цьому фільму телефон, блядь, всі вмирають, блядь. Да. А це, чувак, це реально було в якомусь кіновому фільмі. Да, це хуйовий кіновий фільм. Я пам'ятаю, що там всі пропадали, блядь. Блядь, а де не пропадали люди в страшних фільмах? Ну, дуже страшне кіно, там, щоб другу частину піднімалися. Ось цей, як дорога до Берліна з Крябіном, там піздець пропала людина. Нічого, ладіки, що все буде добре. Просто послухайся і вовче. Ну я не дивився цей фільм поки що. Так, я пошли армія. А, якщо немає. Я пошли армія. І ще є місто, в якому не ходять гроші. І я Шонік і Шпіцберген. Ага. Я сам охуєв. Там Шонік, Шонік. Типа тебе підписали на декілька фільмів з Кребіном, так? Що? Чеканьо. Ти сам охуєв інтерв'ю. Фільм з Кребіном звучить. Ремарка, мені якось задає журналістка А то на східному фронті? Коротше, і задає мені питання журналістка за типу один. Скільки буде? На 50, на 50, блядь. І вона мені каже, як вам було зніматися у фільмі «Я... Побєда і Париж». А ти кажи, круасані... Чувак, це після прес-конференції, де, блядь, величезними буквами всюди пише «Я Побєда і Берлін», «Я Побєда і Берлін». Я ще подумав, що вона мене тролить. Я тоді дивився на неї і кажу, ну, це наступна частина. А зараз ми відзняли «Я Побєда і Берлін». А, так, «Я Побєда». А «Я Побєда і Париж»? Це наступна частина, ми готуємо, щоб нічого не віддамо. Вона, я думав, вона мене тролить, я хотів її протролити, а потім поняв, що ні. Підписуйтесь на Patreon, де вже можна переглянути премію випуску «Могло бути гірше» з вінницьким коміком Михайлом Федоросом. Коротше, йдемо далі. І я беру свого кума, кажу, кум, блядь. Ну, це взагалі ніхера не смішно. Ну, а ви в театрі чи кума стали? У мене є кум. І він теж в театрі. Ну, так. Він такий каже йому, що то... А я знав, що буде кумівство. Так, я чекав цього жарту. Він такий каже, що то за кум, що під кумом не був. Так, я не знаю, буквально сідає. Я розбираюсь, це був я. У мене є питання, а ти був Олег який? Номер два, напевно. Я не знаю. Ну, типу, я так. Образно. Коротше, і, ну, насправді, типу, зараз це піздець смішно. Тоді було ніхуя не смішно. Ну, чувак, реально, я думав, що там, типу, якщо б будучи там на пляжі, і при тому шторм, який там почався, там можна було, сука, гєру дати. Міг сховатися під воду. Або той пропалений пісок під склом. Під воду його легко. Це було б захисне скло. Це була б передача за склом. Ми б сідали і виганяли б конструкцію. Він би його зробив кокру, надів ці під досі. І наче то губи білкою такою. Якщо ніде так би шагу, я роблю цю. А їбали б вони всі містера Капса без панциря, бо які дуже кіїв жижа. Він би взяв твою супілку, блядь. І сквіртив би. Так. Це мало бути тут, блядь. Ну, можна і тут, в принципі. І ми... Давайте відіграємо. Ми збираємо ні смірни би тут. Зараз буде як в сауні, знаєш, на каміння наливуть. Так. Окей. І ми з кумом набираємося сил, збираємо всю волю в кулак, пиздуємо по тому хіраченому дощу. Тільки ви двоє вже? Да. А чи ти тих дівчат? Всі кончені я сказали, то знайдеться Женя, та прийде, та прийде. Телефон чувака вирубаний. Олег. Дзвонить до мене, Олег. Дзвонить до мене його дружина.
А де? Та десь тут є, десь в кімнаті. Випаде, напевно, спить. Чувак, ну реально стрьомно було. І коротше. Там же бо він звані з боку, каже, коли останній раз його бачив. Та є, десь тут. Коротше, а ви вже камери не відповідаєте. А ви вже починаєте на нього кредит у маніел оформляти по книжці. Ні, вони вже такі двоє йдуть. Документи всі вже житті в готелі. Що задаєш? Турн. Турн. Я такий, дайте двоє, кажуть, бля, та я б його слова собі взяв. Зазвичай так і відбувається в нас. Якщо хтось вилітає, типу, зараз оп-оп. А виганяють чи вбивають? Яка у вас? Як вилітаєтесь? Вагітні. Чувак недавно ногу, зламав, бля. А ні, а ви такий, а де той тур? Ну не знаю, я їбав вас, коротше. Ні, Фуфайтер зламав ногу і виходив на сцену, блядь. Що? У Фуфайтер з гітарі зламав ногу і виходив на сцену, блядь. Ну це Фуфайтер, сам там, то не Фуфайтер. Гатовський теж якось грався з зламаною ногою виставою. А він зламав її під час вистави, блядь, а не перед. Вони, коротше, шукають цього Женька і думають, а кого він там грав? Ну, кого шукають? Нема там Женька. Жерженька, це жирний грець. Шукає цього, а кого він там грав? Олега, блядь. Кого він там грав? Олег Дор. Грав Тура, значить треба в потягах шукати. Турна. Катакомбах. Що? Катакомбах треба Тура шукати. А, то теж, ти про Штольму говориш? Спочатку було дуже весело, а потім стало трохи страшно. Ні, це то, що на Кіпрі Тура. Ну так. Катакомбах. Так. Хуєнно. Звісно. Катакомби одного разу, невідомо коли. Я боюся на світі цей малий, да. Кіт пес. Кіт пес. Коли в кота є ком. Є пломба. Цей випуск перенасичений каламбурами. Це кіт і комбо дає, типу там. І бачить з ноги з руки, а потім ще з голови. Пас фаталіті. Пас фаталіті. Або коли ви поняли, що його немає, ти ту-ту-ту. Тун-тун-тун-тун-тун. Ні, ти кажеш, все, вмер Олег. І кум каже, не вірю. Ні. Там, ти кажете, Олег вмер, а Олег лежить з ножиком. Ось тут отако. Свалювати його, типу. А у вас там ще торч не лишився, він там. Торч! Торч. Ви що в поїзді почали оце отигрувати вбивство в Одеському експресі? Це ніхто не вийде, поки не купи супер. Я вже дерев'яні кастети були, ми ще поперекли, ми поперекше думали. А це якраз музика, знаєш, тут ще ближче. Дерев'яні кастети були. Це були кастети? Так. А у вас був плеєр? Кастет — це підставка для ваших сапілок. А треба брати 4? Ні, кастет. Ні, кастет це кастинг на тет. Кастет, блядь. Ти на кінату скриньку Пандори відкрив, блядь. Сипиться. Кастет треба на хліб. Блядь, де по історії буде пізда? А, по історії. 8. 1918 року. Коротше, діло було в 1988 році. Бля, я мокрий, бля, як щур. Пизда. Ми дійшли до... Коротше, ми обрили просто той район нахрен з ніг до голови. Тупо нема чувака. Шукали свій закладник. Шукали добрави, десь починали випускати дощ по часу. Заодно треба було би купити. А ви обговорили його, поки шукали? Ти пішли і взяли, та й так кончено. Та й так кончено. Кончено граєм. Добре, що пропав. Довийобувався, блядь. Нашли його на дні моря, кай, ну актерочка на дні. І посидів, не правда подіймав. У нас до нього місце в Гримерці, я, мабуть, пересяду сюди. І дійшли ми до пляжу. Та жінка в нього така нічого. Номер мій вже має. Якщо у вас є гримерка, то у когось є гри-президентка? Гри-губернатор. Це з тої шафи? Ні, гри – голова сільської ради. Гри – ОТГ, блядь. Гри – ОСББ, блядь. Так, далі. Блядь, ви насипаєте просто. Ви перерили в пів берегу і знайшли скарб. Сказали, нахуй Женю, блядь. Заживем, блядь. А
Рома Луцький ходив і шукав бурштин. До речі, Рома Луцький тоді з нами не поїхав. Вони ходять шукати його, а він уже, коротше, в панамі з дредами, поняв, п'є ром. Каже, закрили на цьому острові, блядь. Не, каже, я не Олег, я капітан Олег. Ні, каже, я вже все, я вже частина пляжу. Я йому приходить мішки з бородою, каже, я залізав з театром. Тому ще раз. І плюю на шкіру і називає її четверк. Бо не можна робити. Блядь. Ну, типа, бо це вже було, ти знаєш, типу, як... Там авторські права. Четвер – середний день, коли він бере салку. А середа бере бабу з переда. Типа з Харкова десь. Ми прийшли до пляжу і, коротше, там де ми сиділи, нема, блядь. Да, там де ми сиділи, просто, блядь, метрів 4. Що в таких ямочках таких? Просто ми всі йшли сходинками в цей бік, а типа Женя сів на четверту сходинку отут справа. Ніхто його просто не помітив, вже не стало хуйово. Вже не пішов присяти, він постав і такий, о, присяду. Отак от сім і просто заснув. Знаєш, коли хочеш показати, перевірити своїх друзів, чи наскільки вони тебе люблять. Ми приходимо до нього, а він, блядь, а він тупо стоїть, там, де типа спав. Нікому я не потрібен. Отак от, отак стоїть. І каже, що там не забуває. Дивиться на той кастрик, який вже дотушується, типа там дощем. І такий, типа, бачить нас, а це прийшло вже десь, ну, півгодини ми його десь шукали. І він тупо стояв. А він тако сидить, він ще вас не бачив, він нього дивиться, він каже, я мене не йду. Давай зупинимо секунду, щоб було бути гірше. Блядь, десь тут Убер прилітав. Бабі, що могло бути гірше? Стоїть ти. Блядь, впрів пізде. Він такий бере свій телефон, мама, скільки там картоплі має жарити? Я думаю, це ти вдома. Всіх НЛО забрало, ви ж мене не схотіли. Піздець. Що зі мною не так? Так, бля, я через тонну каламбурів втратив уривок. Ну, плюс-мінус. Всі проїбали тіпа, почалася гроза, дощ, прийшли, бухають, його нема. Він такий, блядь. І вони з кумом такі, все, піздець, дай йому шукати, вони приходять і з тим відходиться, і сумний. Не, він стоїть такий, ну, його, він обіжений, стоїть. Жизнь, парабок. Ловить мені куди. Тут треба так. Бля, я вже був умер. Ну, сука, представив, що він мой з лагеря. Але? Що хто? Я зараз не поспати. Але знаєш, що подобається? Він стоїть, картина ж єбейша, вогонь гасне, дощ злива, мокро, холодно, і такий, бля, стає сопілку і... А він стоїть голий, і вона, куди він достає сопілку? Я так стоїть і думаю... Ні, Женя вже вгівся, ти бачився. Я думаю, де би тут портьоку пансіонат? Ну, зато безкоштовно, блядь. Який дивився на цей, як на вугіль, так? А я вже від не болів, все нормально. Сорбик стоїть. Дивиться на себе вгорання вогню і говорить, зараз би шашлику в'їбати. І стрибає. І стрибає. Або він подумав, що то, ну, Івана Купало. І, ну, перестрибнув. І умер. Або я не вогонь, щоб підглядати. Окей, рухай все. Насправді все було дуже просто. Женя каже, я не пам'ятаю дорогу. А чого ти тут, сука, стоїш? Він каже, мене ніхто не пробив. Він каже, я... Ні, так це поняття. Не пам'ятаю дорогу, я думаю, ви вернетесь зараз. Він пам'ятає, як він сел. Як курив, на дорогу не пам'ятає. Він стоїть отак. Коститко. Він так і стояв. А він, типу, ми підійшли, він тільки проснувся. Він вже був так, типу, бачив нас такий, о. Він каже, я на чему, не пам'ятаю. А потім прийшли в пенсіонат, а він такий, бля, пам'ятаю, що була пляшка рогу. Ми забрали Женю, коротше, він всю дорогу не вшу, блядь, всі ще йти. Я хочу вже спати, типа. Я кажу, ти дебіл, типа, блядь, ідіот. Сука. Всі пересрали реально дуже жорстко. Телефон його на мокро зрадився, ну коротше, повна жопа. Ми доставили його на пенсіонат, зайшли з харені всі між собою, піздець, типа, блядь. У вас їх двоє пішов? Так, але ми між собою один одного харені, типа, чого ніхто Женю не забрав, сука. Їх двоє, і ще двоє їхніх ролей. Уже чотири. А було таке, що ти їх там вишкали цю історію? Історія біля мільйона, блядь. Я думаю, не більш кішли.
тролей. Йо. Приходимо в пансіонат, вже більше половина спить, і ми вже зайобані, це вже десь четверта ранку, не знаю. Вже півп'ята. Коротше, вже типу, пора вже спати тупо, вже всі зайобані, захарені. А Олег номер один! Так що дуже любий сніль. А йому хтось анекдот розказав, що він так сміявся? Так. В нього просто є така штука. Він п'є добротно. Засинає на 15 хвилин, відкриває очі і... Давайте дальше! Як Нісон Ліф. Часто по біології стиль дуже петрив. Це другий акт. Якраз 15 хвилин, Антон. Я буду обміняв знання російської мови на такий навик. Я би на будь-яку хуйню обміняв знання російської мови. Знаєш російську мову? Забудь тільки що, блядь. Ей, мальчик, ну, там щось. Сказані щось. Ні, я так чисто, щоб їм пояснити, що вони не прийняли. Я би на конфетку поміняв. На Рошен, да? Так хата тут вже поставить. Конфета файна. Класика. Коротше, ми прийшли, і Олег номер один, він хоче домогоречувати, хоче праздника. Всі вже ті потрапляють, де спати, де спати. І ми з кумом вже зайшли до себе в кімнату, полягали на ліжках. Звісно, звісно. Ми вже лежимо, сидить, типу, щось чили. Відкриваються двері. Заходить Олег номер один. Вже Жені вклали спати, вже все нормально. Заходить Олег номер один. Тільки в шортах. Плавальних. І такий, ну що, типу? І то шорти в руках. Я це вже повно, ти ж не будеш через пів когось там села того, блядь, ти голий з цим. Так ми впали в Україну, так? Так, але це якби публічне місце, то типу можна штраф получити. Та ти там не кури просто, блядь. Я їм розглядаєшся. Так от таку сигарету тримай, таку сигарету тримай. Сховав його так. Зашкурив. Це якось. Коротше. А потім як Джокер вгадає, звідки будеш кишлями. Да. І фінал історії, коротше. Чим закінчилося це все апогея цього бухача і цих супер-гастролей. Заходить цей... Апогея, ви пішли? Заходить цей Олег і такий, ну що, тіпа, йдемо ще бухати? Ми такі, ні, все, зайоб, тіпа, йди спати. Так, ну ладно, тіпа. Я не знаю, бо я це умовлено. І він так стоїть, тримає руки в карманах і такий, блядь. Хуй пропав. Тобто стоїть такий, ого, ще стільки солі. А він завжди сильно бачить в карманах. Хуярить, і просто хуярить у рот, отак. Ми лежимо в ахуї, типу такі, ну типу сіль та й сіль, і далі звук, просто звук. І починає плюватися на нас, блядь, все, і викидати. І потім такий, кричить, сука, блядь, пісок. Сірку кидає, блядь, як ти тіло, лиш би ти тіло. Окей, в чому прикол? Чому він подумав, що ти сіль? Тому що перед тим він йшов до сусідньої якоїсь компанії, де там далеко була. Зичив сіль, чувак, і зупхав собі в карман. Він подумав, що сіль лишився, але він так шока, що ти спиляється там в пляні, коротше. І каже, збавиш, я вам на карту У мене таке питання. Ну, кажи. Ну, типу, поїхати. Ну, можна так ти просто поїхати в якесь місто, виступити, сфоткатись і поїхати назад. Чи там прям треба. Ти коли їздив зі стендапом? Ти хоч раз. Я раз їздив. А, раз їздив. Ну, черівця знажались піздець. Ну так. Чувак, це гастролі! Що відбувається на гастролях, лишається на гастролях і на вашому шоу. А бачу, чого гастро, що ви вже. Якщо є гастролі, то є газові рани. Газорки це ці цукерки пиздаті такі. Що? Ну, газоровані такі, знаєш.
Але цей Женя... Я не знаю, просто зняв з боку. Але цей Женя, ну, те, що він стояв на місці, він зробив правильно. Бо тому що якщо ти загубився, ти маєш залишитись на тому місці. Мама пішла. Так. Він ще дивився на камінь, якщо ти мог, і що б нас. Ні, якщо ти загубився, ти маєш стояти на новому, тому самому місці. Тому я не розвиваюся. Ти кажеш, знайди себе. Знайди себе, я не знаю, я загубився. Так, все, окей. Є версія спати і все. На ранок все було заєбісь, бо ми вже готувалися до роботи. Уявіть, як він зараз прийде в театр, там, всі подивилися цей випуск, всі такі, типу, блядь, ну так. Його не будуть брати на тусовку. Ну, я знаю, тільки Олег номер один після цього ніколи не каже, типу, Олег, ти щось зробив, щось, а він такий, раз піду. А, пу, блядь, складно було. А, типа, Бруцель писал? А. Я просто что-нибудь пикался, ну да. Стефания. Блядь, никто ли охуенный пиздец. Я так втыкаю в ситуации ёбнутый. Цитаты, блядь, дали цех, типа. Чужец. Ні, могло бути. А вообще, типу, його мас, типу, TikTok? Да, везде. Я тільки пару цих бачу відосів. Мені TikTok, блядь, нема. Ну, типа, діду, ти що упав? Ёбнувся. Через інфрачервоний. Скину тобі TikTok, в мене є з грушкою, з яблуком там. Могло бути гірше, типу. Про TikTok? Могло бути гірше, типу. Вода, яка година? Могло бути гірше, він, коротше, дитський песик. Могло бути гірше, він дістає щось цей, з кишені такий. А, ні, добре, цукор. Могло бути гірше, він померти цукровий діалог. Сама фраза ця, бля, що стільки солі. Було б ти їжджу, міг давитися рамушкою, знаєш? Була б ти звичайно сіль, мармуєм соль. Після там зіграли там в театрі, всім беруть на квіти. Там що, кілограм єдовий. Давай не так зробимо. Вайде прийде на наїду у франківську, блядь, всі з солью просто. Як ми повинні кому давати? Він сам підійде забере. Ми знайдемо його. Чувак! Це не соль, це парадо, це не кінче, це може бути спищено у вас. Тоді вже не буде. Десь ситуація. Що ти їш? Що ти їш? Плюнь! А може ти налаштувати чогось? Сіль, блядь! Блядь, пісок! Могло бути гірше, типу? А якби його влаштувати на роботу до чумаків? Ні, він би був, вони б стали банкротами. Він би спинзив на роботі просто. Ми їм всю з'їв. Він би казав, йоу, чумак! Його би звільняли. Могло бути гірше, наприклад, якби цей був. А, відправте його в Солотвину. Блять, у Солотвину людей майже нема. Я пропоную перейменувати. Хлопці поїхали. Я пропоную перейменувати Солотвину на Сільотвину. І ходять тут кім вивчим. Сільоткіно. Так, банк. Коротше, трьохлітрова банка. Трьохлітровий слоїк. Гірок впитує сіль, впитав. Дивиться до гори і там. Єбать. Тільки солі, типу. Могло б бути гірше, якби Олег кликав, пісок такий, пу, блядь, пісок, я приймаю, потім іде, а там щось на столі, поня, він такий, єбать, мука. А потім такий, бля, єбать, вода. Ти так, по-моєму. Тому що це все театральна бутафорія, поня? Бачите, це не там знати, чувак, це знайомує, типа, каже, давай ходи зі мною випити. Все, кінчаємо, так. Що якась книгу хуйову водку продав цій, та ти по-моєму. Сюзі. Бачите? Окей, бля, є версія. Ні. Ні. Є версія, щоб ти всі мудав на сілі, а зразу чесотка. Прикинь, ти десь сюди відбігаєш. Сидиш, коли відбігаєш на березі. Ну, тобі кінець справ. Це значить, що... Серйозно? Серйозно? Наш директор, мені все. Коротше, сидить собі в компанії, підходить і чувак каже, дай ти солі, піздець. Піску карбану. А якби я був Ісусом, він би з того піска зробив би сіль. Блядь. Потім чотки у гірки хуєві получились. Йо, народ, дякую всім, підписуйтесь. Підписуйтесь на Patreon, там кожного тижня виходять преміум відео з Плі Стендап і ще до кількох комедійних каналів. Ссылка у описі. Дякую за увагу. До зустрічі на Patreon.